Змінився командувач військ-оперативного командування «Північ» Віктор Ніколюк. Тепер командувач підготовки сухопутних військ, повідомив генерал-майор на своїх сторінках в соцмережах. Передав бойовий прапор ОК «Північ» і повноваження командувача в надійні руки бригадного генерала Дмитра Красильникова. Та приступаю до обов'язків командувача підготовки командування сухопутних військ ЗСУ. Висловлюю слова подяки всім офіцерам, сержантам, солдатам, з ким захищав Чернігівщину та Бахмут. Продовжуємо і надалі працювати задля нашої спільної мети. Разом до перемоги, повідомив Віктор Ніколюк. У 2021-му генерал-майор Ніколюк замінив Валерія Залужного на посту командувача ОК «Північ». Спочатку повномасштабного вторгнення він керував обороною Чернігової області. 10 березня 2022-го президент удостоїв його звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». У вересні 2022-го за оборону Чернігова він отримав найвищу відзнаку міста – звання почесного громадянина. Новий очільник ОК «Північ» – бригадний генерал Дмитро Красильников 28 лютого 2022-го. 22-го отримав звання Героя України з врученням Золотої зірки за зрив планів противника щодо просування вглиб території України на Донецькому та Луганському напрямках, зазначає сайт Офісу Президента. На початку повномасштабного вторгнення Дмитро Красильников був командувачем оперативно-тактичного угруповання «Північ», згодом заступником командувача оперативного командування «Північ».